Так, соснова моє сіна дорогою виступає кров із землі. Уже згодом, уже в 90-х роках, мені вдалося знайти справу, що саме в тих місцях було розстріляно 24 чоловіки. От, із циганського табору чоловіки, і дорослі, і діти. Те місце сьогодні там залишилося не увічнене. Вдалося відшукати мені ті могили. Але вже із книги Віктора Яковича я дізнався, що там не тільки німці розстрілювали. В 41-му році, виявляється, там розстрілювали і жителів Нових Санжар, які відмовилися їхати в евакуацію в силу чи свого віку, чи інших причин. Їх вважали за зрадників і вивезли туди. Там вже була сосна гарна, і там вони залишилися до сьогоднішнього дня. Пан Віталій Скобельський чув про це місце. Там весь час автомобільні аварії, нещастя різні трапляються. Ну, можливо, тому що там і досі лежать неупокоєні по-людські душі.